У межах системної роботи Служби безпеки України з протидії підривній діяльності російських спецслужб у нашій державі правоохоронці перевірили кафедральний Хрестовоздвиженський собор та Свято-Покровську церкву. На територіях обох храмів знайдено велику кількість пропагандистської літератури російських авторів, зокрема про кремлівські книжки, в яких заперечується право України на незалежність. Виявлені співробітниками СБУ книги містять про російську пропаганду. Українців закликають вилікуватися від хвороби українізму і знову стати малоросами. Також було знайдено символіку забороненої партії ОПЗЖ та брошури, що пропагандують ненависне ставлення до інших релігійних конфесій, зокрема прохожан Православної церкви України, яка отримала Томос про автокефалію. Наразі всі вилучені матеріали направлено на експертизу для вжиття подальших процесуальних дій.